Одна із найцінніших пам'яток архітектури міста – готель «Савой» під загрозою руйнування. У нього збирався приїхати Вінницький апеляційний адміністративний суд. На реконструкцію будівлі з держбюджету мали виділити понад 30 мільйонів гривень. Однак сьогодні ні грошей, ні ремонту. За поданням однієї з громадських організацій, слідчий відділ МВС області відкрив кримінальне провадження за фактом розтрати коштів державного бюджету. Так це чи ні, дізнавалася наша Лариса Бондар. Факт розкрадання державних грошей під час реконструкції готелю «Савой» перевіряє обласне слідче управління. Будівлю у 2011-му обласна рада передала в оренду Вінницькому апеляційному суду. Тоді ж новий власник розпочав ремонт. За даними міліції, на нього з держбюджету мали виділити понад 30 мільйонів гривень. Але на сьогодні «Савой» має лише відновлений фасад, укріплені стіни та частково збудований дах. В зв'язку з цим для встановлення, чи дійсно якісь були вчинені зловживання, саме розкрадені бюджетні кошти, нами внесено клопотання про призначення позапланової ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності замовника будівництва, а саме Вінницького апеляційного адміністративного суду. Наразі слідчі планують залучити до перевірок спеціалістів-будівельників. Ті мають встановити реальний об'єм виконаних робіт та їхню вартість. Окрім того, перевірятимуть підприємства-підрядники, чи мають виконавці робіт відповідні ліцензії, договори та дозволи. Під час огляду були кілька працівників, які повідомили, що вони взагалі ніякого відношення до будь-яких підприємств не мають, і вони просто приватні особи, їх там хтось найняв, які не зрозуміло хто. В свою чергу у апеляційному суді запевняють, реконструкція повільна через брак фінансування. За 3,5 роки змогли витратити лише 3 мільйони гривень. Решта грошей з держбюджету так і не надійшла. Висвітлюється інформація, що суд, якоби за інформацією міліції, отримав більше 29 мільйонів гривень на реконструкцію приміщення. Ну, це взагалі абсурд, оскільки таких цифр ніхто не отримував. В ситуації, що склалась, в суді вбачають чийсь неприхований інтерес. Такі от дії, вони для чогось направлені, комусь якби вигідні. Отримання бюджетних коштів передбачає цілу процедуру. І без контролю державних органів жодна копійка витрачена не може бути. Тим часом колишній «Савой» всю зиму простояв без накриття. Ще в листопаді минулого року на ньому зірвали дах і заходились добудовувати мансарду. Але так і не завершили. Судді кажуть, Держказначейство не дало обіцяних грошей. А тепер і оновлений фасад валиться. Тож, коли запросять на новосілля, прогнозувати не готові. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».